Києва вийшов і сказав, що у нас тут поплічники нацизму, фашизму, які забирають у нього його землю, але він землю не віддасть цим неонацистам, які захопили Україну. Сьогодні поплічники, неофашисти, мають можливість безпрепятственно марширувати по столиці нашої України, міста-героя Києві. Це сьогодні Київ виголошував, а вчора той же текст виголошував поплічник Києва, який знаходиться не в Києві, а де б ви думали? Історія повторилась в 2014 году. На Донбас знову напали фашисти. На Донбас напали фашисти. Україна – колыбель фашизма. Вам не здається, що у Пушиліна і у Києва аж занадто багато спільного, щоб Києва все ще ходив на свободі? Але він поки що ходить. Дивовижно, це так. Тим не менш, в Донецьку відбувалися святкування. Святкування того факту, що Донецьк вільний, незважаючи на те, що нацисти прийшли в 40-х, нацисти прийшли в 2014-му. Звичайно, хто є тими нацистами? Ну, не будемо показувати пальцями, хто є тими нацистами, але завдяки тому, що їх там нет, їх врятували. Сегодня на Донецкой земле собрались русские солдаты разных поколений, объединенные любовью к родине. Русские солдаты разных поколений. И это видео было у якості анонсу на Фейсбуку, и кто-то написал, ну, он же говорит русских, а не российских. Ну, чтобы не вистачало, чтобы он говорил российских. Але при этом, разом с Пенисом Душиліним, там был пан Турчак, перший заступник голови федеральних зборів Російської Федерації, секретар Генеральної ради партії «Єдина Росія», російський сенатор. І очевидно, що коли Пеніс говорить про русських солдат, то він має на увазі в тому числі представників «Єдиної Росії», які прийшли і помогли, і навіть вийшли на сцену після Душиліна і теж почали розповідати, що не залишать, не залишить Донбас наїдині з ворогом, незважаючи на те, що їх там, звісно, нет. Саур-могила – це особливе місце, це наш Сталінград, це Невський п'ятачок, це Прохоровське поле. На цій политой кров'ю землі вже в 2014 году было остановлено новое нацистское нашествие. Наша позиция неизменна, она не менялась годами. Неотъемлемое право Донбасса не мириться с государственным переворотом, с репрессиями против родного для сотен тысяч дончан русского языка, с военной агрессией националистов против мирных жителей. Чи не один із найпомітніших єдиноросів, які доїжджали на окупований в окуповану Донецьку область Турчак, вийшов і виголосив текст. Їх там насправді нет, но є під флагами Єдиної Росії. І взагалі Савур-Могила, вона не те, що русський Сталінград або російський Сталінград, це взагалі столиця Донбас, точніше, не столиця Донбаса, Донбас – столиця Росії. Ні, не так. Коротше, я дам слово мислителю, він краще пояснить. Столиця Росії зараз тут, на Донбасі, вона взагалі має можливість, вона ще свойство має переміщатися. Когда-то вона була в Сталінграді, ми вспоминаємо сьогодні Велику Отечественну війну, от вона в 43-му, столиця Росії, була в Сталінграді. Потім вона, коли через якесь время перемістилася в Севастополь, почалася там русская весна. А потім зараз вона перебуває тут, на Донбасі. И здесь не конфликт, а даже Украины, России, здесь все значительно глубже. Здесь конфликт цивилизаций. Російський Києва-хірург. Я, до речі, коли побачила хірурга, я зрозуміла, кого мені дуже нагадує Києва. От реально, вони дуже схожі. Єдине, що волосатість у них абсолютно відмінна, але мудрість і от той текст, який вони виголошують, вони десь приблизно знаходяться на одному рівні. І от коли Києва розповідає, що не треба давати неонацистам ходити з маршами вулицями Києва, і потім ти бачиш марші, які організовує Києва, і ти розумієш, що це просто заклик про «допоможіть мені, я сам не можу зупинитися», то з хірургом
те ж саме. Він виходить і розповідає про те, що їх там з одного боку нет, а з іншого боку це цивілізаційний конфлікт. Навіть не от війна Росії і України, хоча їх там нет, звісно ж, а от типа конфлікт цивілізації. І якщо ви хочете, то зараз я вам відкрию, що це за цивілізація, в чому різниця між цивілізацією України, точніше цивілізацією Великої Російської Федерації і цивілізацією всіх других, яка не така цивілізація, звичайно, не така велична і не такий космос, як Російська Федерація. Цивілізації Ковчега, яким є Росія, і цивілізації потопа, яким відноситься все цей глобальний світ. Ну, я не буду дуже навіть сперечатися з визначенням Росії як ковчега, тому що у них там кожної тварі по парі, і вони так одну тварь сюди закидають, ну, у вигляді Києва, а інша тварь їздить там на окупованих територіях і розповідає про красоти руського міра. Ми, звичайно, маємо на увазі хірурга. І от хірург приїхав і почав розповідати про цивілізацію, про те, що столиця уже в Донбасі Російської Федерації, ну і всю іншу чуть і муть. Вся Росія розуміє, що день освобождения Донбасу від фашизму, от в нашому 21 веке, він приобретает особий смысл на этой земле. Вот это такое, это значительно глубже. Мы все, вся Россия, мы все донецкие, мы все луганские, поэтому мы русские. Глибока думка, і ви знаєте, от кожен раз, коли думаєш про існування хірурга, не можеш повірити у те, що у цієї істоти є підтримка держави. Але вона є, і вона є на найвищому рівні, причому на настільки високому, що ви навіть не можете уявити. Вона є, ні, не у боженьки, до боженьки ми зараз ще дійдемо, вона є в космосі. Тобто, уявіть собі, існує абсолютний дегенерат, хірург, який не вміє складати речення в слова і взагалі дивовижно якимось чином дожив до сьогоднішніх днів і нічого з ним не сталося, все прекрасно. І от він їздить і використовує функцію балакаючої голови, що, в принципі, собою уособлює те, чим є «руський мір» насправді. І у нього є абсолютно вся державна підтримка, причому настільки, що прапор ночних волків, який очолює хірург, запускають в космос на космічну станцію. Ночні волки запустили новий проект «Космос наш 60» Юрій Гагарін в честь першого польоту чоловіка в космос. Акція знайшла відклик на МКС. З борту космічної станції байкерам передають привіт. Корпорація «Роскосмос» і ми, російські члени екіпажу МКС, підтримуємо проведення всеросійського мотопробігу «Космос наш 60» Юрій Гагарін. Сьогодні з нами на борту МКС знаходиться флаг всеросійського мотопробігу «Космос наш 60» Юрій Гагарін. «Космос нас» Юрій Гагарін, 60 ночні волки. Космос наш. Я не можу в це повірити, але цей сюр існує. Я не знаю, куди ми потрапили. Я уявляю, що якби Орвел бачив це, він би зрозумів, що ніхера він не вміє навіть конструювати, ні передбачати майбутнє, і що майбутнє набагато потворніше, ніж він собі міг уявити.